Вже коляда по світу ходить, а над вертепом зірка сходить. У Вифлеємі, стані, на сіні Христос народився, всім на спасіння. Люди, радійте, Христа вітайте, Божому Сину славу віддайте. З Новим роком вас вітаю! Зичу вам на Новий рік, щоб щасливий був ваш вік, щоб вас люди поважали і завжди допомагали. І не кашляйте ніколи, від Миколи й до Миколи, щоб не було сварки в хаті, ані вітру на загаті, щоб водилися у хаті і безчубі, і чубаті, щоб завжди був в хаті хліб і ніж, як голодний, сядь і їж. Щоб завжди у вас діти всі були здорові, кашу їсти завжди готові. Щоб вам з них була потіха, ну і грошей хоч з півміха. Щоб в роботі все кипіло, а в кишені шелестіло. Щоб як маки ви цвіли і 100 з гаком прожили.